Людоньки, всім привіт! Від початку року, коли збільшився попит на купівлю автомобілів всередині нашої країни, персонально я зробив доволі багато перевірок автомобілів в конкретному місті Харків. Дану послугу ми надаємо по Україні, в таких містах як Харків, Київ, Одеса, Львів, навіть Свалява і навколишні міста, якщо ви зголоситеся оплатити транспортні витрати експерта, який буде їхати дивитися автомобіль, який не знаходиться в озвучених, наприклад, місцях. Перевірок було доволі багато, пов'язано це з тим, що на світовому ринку, не тільки європейському, збільшилися ціни на автомобілі, кількість автомобілів стала меншою. Наприклад, на автомобілі зі Сполучених Штатів здорожчала логістика від початку широкомасштабного вторгнення. На європейські автомобілі через зменшення їх кількості і здорожчання в цілому, знову ж таки, подорожчали ці автомобілі. Українці почали придивлятись до автомобілів на своєму внутрішньому ринку. Я зробив персонально доволі багато перевірок і відібрав найцікавіші. Буду поступово їх викладати не в одному відео, бо воно затягнеться доволі довго, а буду викладати поволі, мабуть, раз на тиждень. Детальна інформація про послугу перевірки автомобілів, огляду в Україні ви можете знайти на нашому сайті, посилання на який я залишаю завжди внизу під кожним своїм відео. Переходьте, ознайомлюйтесь з ціновою політикою, що ми перевіряємо, як процес відбувається. На сторіночці також є детальне моє відео, де я це все розповідаю. І, власне, через збільшення попиту на купівлю автомобілів в Україні ми також нещодавно запустили послугу підбору. На неї також залишу посилання внизу під відео. Заходьте, ознайомлюйтесь більш детально. Сьогодні хочу вам продемонструвати перевірку автомобіля Toyota Venza 2010 року, яка була проведена ще в лютому місяці. Чим цікавий цей огляд і ця ситуація? Продавець покупцю обіцяв, що у автомобіля фарбоване тільки праве заднє крило і трішки задня ляда. Заявлений пробіг на рівні 100 тисяч кілометрів і, на мою думку, доволі цікава вартість в 13 тисяч доларів. Що вийшло по факту, давайте дивитись. Я тут перевірю, бо мені ще хвилин 15 кузов просто. Ну, я знаю, так. Я тоді. Зайти позвати, правильно? Так, так, так. Все, дуже дякую. Якийсь такий помітний момент по кузову. Ага.
Це вже ремонт пішов. В основному арка виходить у нас. Так високо було навіть тут. Пластик. Виходить, і всередині жирненько пофарбована. Наліпочка є. Чи то у нас заводська така фарба? Я перше таке зустрічаю на Тойоті. Щоб аж так було пофарбовано. По винтам нічого не видно, тому що вони не фарбовані з заводу. Так, дверцята. Переходу ніякого нема. Середині. Тут є трішки кромочка пішла. Це двері в одному місці задні. Такому вигляді. Ну, виходить, що це фарба така з таким товстим шаром. Тут все. Слідів переклеювання я не бачу, наклеїв багато. Винти накручені, товщина. Товщина адекватна. Абсолютно. Так, ну крило кручене, його видно. По винту. Двері знову ж таки сталеві. Сталеві куля, там нічого не помітно. Це треба мити. Ось такий стан. Кермо схоже на оригінальне. Просто таке глянцеве. На те, що перешивали, не схоже. Товста шкіра така. Салочок, сидіння. Ось так, капот. Йдемо під капотом. Гвинт знімався. Тут петлі на місці були. Капот. Капот. Дуже схоже, що не чіпали. Дуже схоже, що не чіпали. Так, тут адекватний стан. Наліпочка. Капот має скотчик зафарбований. Коротше, така дрібнота. Периметру попереду. Це ржавчина. Тут хтось ще з стіною сидів. А, кіт походу, сліди. Це ще я такого не бачу, що сиділи, грілися. Далі, залізо під низом. Крило в нас мінялося, але залізо схоже, що ціле. Слідів якогось ремонту тут непомітно абсолютно. Це трішки пилючки. Адекватно. Фара. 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 Зараз. Ай, не помітно там нічого. Нічого не видно, ні наліпок. Ай, нічого. Так, акумулятор виглядає. Треба почистити ці речі. Під капотом заодно дивимося. Ну, тут сухо. Абсолютно, причому сухо, знизу, попереду. Це головка єдина. Є зверху свічки, трішки від кришки соплить походу.
Раз, форсунки, газ. Газом не пахне, до речі, рідкість, мабуть. Так, тут у нас олива. Олива. Рівень максимальний. Не знаю, чи буде видно. Але рівень якраз чітко на крапочці стоїть масло. Ну, не знаю, коли міняли, але для бензину таке трішки темновато, я б сказав. Далі. Масло заливне у нас без емульсії. Тут, в принципі, коксу якось немає. Тобто на коробці, скоріш за все, дистанція вона не їздила. Тобто, якщо їздила, то добре вигрівалася. Далі гальмівно. Це середній рівень. Тут у нас розширювальний бачок. Чистий, він рожевенький, навіть видно. Зазираємо. Масла, нічого такого там я не бачу. Нічого не помітно такого. Тобто з рідиною, скоріш за все, все добре. Тут гвинт схожий на те, що рідне. Капот те ж саме. Петля те ж саме. Тут гвинтик, ну, схоже на завод. Заводський окрас. Слідчик знімання не видно. Це також мало куди можна притулитися, ну, але куди можна, там все окей, в принципі. Переходу по крилу також немає перефарбування якогось. Так, якщо рівно поставить, в принципі, все норм. Тут нічого такого не помітно. Так, пасажирська сторона всередині. Товщина. Окей, біля 80. Стіночки. Тут крило не знімалося, ціле абсолютно. Двері, та ж сама ситуація, світлі гвинти. Сидіння, салончик. Ну, я б сказав, на свої руки пробіг, він, в принципі, адекватно виглядає доволі. Не нахвалюю. Такі враження. Двері. Це один скольчик тут тільки є маленький. Такий. Кромка. Це пластик, просто брудна. Середина двері також в адекваті. Герметик білий. Переходу тут ніде не відчутно ніякого. Наклеєчка на дверях є. Так, задня частина. Що у нас тут було? О, тут у нас є перехід. Його видно по фарбі. Тут у нас був. Дивимося проєм. В проєм таки залізло щось було. Да, загнуло, мабуть, і проємчик було. Якщо загнуло і проєм, то, скоріш за все, зараз і двері треба подивитися. Ну, тут аж фарба. Ну, така нормальна була. Ну, шпакля. Аж де. Це щось тут цікаве. Дивимося вище. Трішки не рівно стає товщина мір, тому більше показує. А, тут яма заводська. Не дістану я нормально перевірити його. Тут, походу, височенько було. Що всередині, що там. Пластик. Пластик. Двері. Двері. Стічка. Стічка поріха ще подивимось. Бо вони аж до сюди. Далі пішов оригінал. Тут невеликі шари. Основна частина це все-таки тут зверху була. Двері те ж саме. Наліпочка. 80. Дивно, не зачепили. Якщо так виходить якесь дивне
ДТП тоді було. Що двері в цій частині не заділо. Ще чекайте. Тут ось видно, що воно підфарбовувалося. І тут відчувається перехід. Відчувається перехід по дверям. Те ж саме зафарбоване. Не знаю, наскільки видно буде ця фарба. А, ну тут у нас і ззовні більше є. Тобто все по суті сходиться. Так, двері ось є. Ну, тобто це щось було, що зачепило так двері і криво. Так, тепер багажничок дивимося. Тут те ж саме. Тут те ж саме. Щось було. О, порівнюємо просто товстенька панель. Як на мене, тут щось, ну, намазано, тому що якщо панель, має бути не такий гладкий перехід, як тут. Точка от наведена гвістком, скоріш за все. Тут точки нема, пропадає. Тож глибоко відчуваємо. Порівнюємо з лівою частиною. Оце стик панелі заводський. Тому там щось намазано. От перехід герметика панелі тут. От тут. От вона навіть трішки тріснула. Ну-ка. От вона тріснула. Шпатлівка. І кольор зовсім інший. Ну, це помітно, це зрозуміло. Коротше, тут замазано з заводу, тут замазано кимось в Україні. Дивимося тут. Ну, такі цифри. І поруч з ним також багато. Нічого не видно, нічого не видно. Так, ліва сторона, от її завод має бути. Це завод. Так, власне, розібрав я тут частину пластику. Не видно, тому що панель оця несуща, вона подвійна йде. Якщо щось міняли, то це цю панель, скоріш за все, замінили. Тому зсередини я її не бачу. Якоїсь жесті всередині, зам'ятості я також там не помічаю. Ну, то ж саме тут, в принципі, все живо. Зараз, може, навіть камера більше побачить, ніж я. Ну, от якось так там всередині. Так, понизу у неї така ситуація. Трішки є підржавілості на металі. Кузов, в принципі, там більш-менш живий. От з цієї сторони видно якась така чорна. Чи обробляли чимось, чи після удару щось таке було. Тобто помітні сліди. Вон такого мазута, здається. І отам бризовичок трішки ржавий. Якось так. Водово, знову ж таки, редуктор сухий абсолютно. Так, що цікавого покажу. Що тут навіть є наліпочка на цьому підсилювачі бампера заднього. Тобто тут, в принципі, все всередині виглядає цілим. Крім цих речей, що вам таке? Наче як шов. Так, ну, всередині то ця річ мені на заводську не схожа, якщо чесно. Скотч заводу теж малярний. Ніхто не кладе. Але, отам всередині все живе. Тобто в мене така підозра, що тут просто частину крила зняли. Отут теж саме підігнуто. Зараз покажу. Точка, як бачите, така вона дивна, тут підігнуто. Тобто оцю панель, скоріш за все, замінили. Зняли якимось чином. Розклепали, чи я не знаю. І замінили. Понизу. Ну, внутрішня частина без запитань. От те, що там всередині знаходиться. А от зовнішня. Зовнішнє питання. І там навіть стружка лежить внизу, на підлозі. А, не сфокусується. Так, позаду автомобіль, ну, стан позаду класний. Стеля, без п'ятин особливих, без нічого такого.
перевірку даної Toyota я проводив наступним обладнанням. Це товщиномір від компанії Profiline, моделька TJ588 Ultra і діагностичне обладнання від компанії Syncar SyncDiag з максимальною підпискою, яка дозволяє діагностувати більшість марок автомобілів, які знаходяться на нашому українському ринку. Посилання на ці діагностичні засоби я залишу внизу блоку опису до відео, і там ви побачите також промокод, який дасть можливість заощадити, якщо ви захочете придбати подібне обладнання у власне користування, чи, можливо, теж займаєтеся подібною діяльністю і хочете оновити парк свого інструменту. Також попрошу вас підтримати важливий збір, посилання і деталі, про які є внизу в блоці опису до цього відео, на батальйон Кульчицького. Ми збираємо хлопцям на шоломи, на тактичні навушники, під сумки, під гранати, під магазини і ще багато різних засобів. Хлопцям скоро в бій, тому дуже прошу вас підтримати, щоб вони були забезпечені всім необхідним. Запустилися, пішли під капот. Такого не викидає, нічого диву немає. На борти скинув зараз. Ще подивимося. Диму за автомобілем не було після запуску. Я пішов пар після прогріву. Труба, в принципі, тут теж також чиста, без масла. Так, знизу сухо, наскільки можливо. В принципі, все добре. Радіатор не дуже забитий, не схоже на якісь там 300-400 тисяч. По діагностиці дві неактивні помилки, вони в історії. Втрата комунікації і втрата комунікації з гейтовими модулями. Помилки 71 км назад чистилися. Стандартно по пробігу, по Toyota, на жаль, нічого ми не побачимо, тільки помилочки можемо подивитися. Перемикання, в принципі, доволі плавно на коробку подається, без поштовхів, без нічого такого. Ну, абсолютно адекватно. Да, дігріви працюють, обидва сидіння теплі. Прогрівся автомобіль повністю. По ходовці, тобто ліфтів по керму не чути, все працює стабільно. Ну, в принципі, все абсолютно адекватно. Гума тут ще, в принципі, з нормальним залишком, таким до 6 мм десь. Цей зад перед так само аналогічно, чи ні? Ні, трішки менше перед. Гальма, диски, напрацювання є невеличке. Колодки, колодочки, якось так. Ну, погано видно, коротше, колодки. Ця сторона. Те ж саме. Ззаду, коротше, протектор краще стоїть. Да. Ну, задні гальмівні диски. Якось так. Тут навіть білим пружина повгалювана після ремонту, схоже. Так, лобове у нас тріснуто. Скол раз. Десь ще бачу, ну такі є скульчики по лобовому. Ні, аж до сюди, до цього місця тріщина. Ну, мабуть, як ви зрозуміли, цей автомобіль замовник огляду не придбав через те, що, по-перше, був обман, тобто ситуація набагато суттєвіша, ніж обіцяв продавець цього автомобіля, його власник. По-друге, замовник не хотів автомобіль з подібними нюансами. Таке його рішення, такий його вибір, свої думки, наскільки страшно, не страшно, купили б, не купили б такий автомобіль за такі гроші з подібними нюансами. Пишіть внизу, було ці коментарів. Поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і до нових зустрічей.